Всем привет. Так, что у нас сегодня за события? Ну, сразу сплачиваться видно, что у нас будет Лазарубива. А что там, как там, сейчас будем дивиться. Так, за чемпионат возвращения легендарки вчерашней. Забрал я, кстати, последнюю коробку. Поймал на 10-300. И то там с великим просто трудом. Чисто повезло. Так, приманка, понятно. Есть бронзовая пачка. И клановые войны, третье место. Ну, там третье место, понятно. Там треба было легендарку поймать на 13 звезд. Так, возвращение легендарной рыбы. Скинули меня из топ-100. Ну, ничего страшного. Удочка 1/4 на выбор. Большой пакет. Тоже так непогано. Какие там елапа, обыкновенная або легендарка. Ну, без разницы. Будет, так сказать, на слив как раз норм. Так, 30 тысяч золота дали. Пропускаем по-быстрому. На Хуанхе 18 ненужных приманок. Кейптаун. Елапа 12. Это хорошо, кстати. Плюсик по приманках можно будет когось прокачать. И легендарка на Колорадо. Забираем первое место за вызов. 9800 я был поймал, взял первое место. Ну, есть события, горячие удочки. Кстати, приглашаются активные игроки в клан Нави, поиск весь мир. Еще есть 3 свободных места. Бажано не твинка. Так, что у нас тут за цели хоть сегодня стоять? Бива. Наверное, там якісь... Ага. Ну, одне, что хорошо, немає вызовов. Все, кстати, радує. По наградах. Легендарка, усиление. И удочка пятерка. Это тоже хорошо. Ну и начинаем. С чего начинать? Легендарка у нас 17. Ну, це, наверное, дуже крупно. Таку я не впоймаю. В общем, я так понял, усе треба проходить рибацьку битву, да? Ну, давайте будем пробовать, а чем мені. Так, рибацька битва. 2000 дають золота в рибацькій. Не надо нічого, ні поєдинки, нічого проходить. Просто проходить рибацьку битву і все. Просто мінус який, що я ще не знаю, яка риба крупна. Ну, 11700, 12-ка. Погано, що вони не показують, як заходиш в рибацьку і риба. Який в тебе взагалі був показатель. Якщо б це показувало, то було б попроще. А так і думай, яка це крупна, яка не крупна. Так, таймінь. Ну, 6-й уровень. Тоже не знаю, ну, по крайней мере, удочка 7-ка есть. Удочка, это, кстати, хорошо. 7-ка, значит, порыбачить можно. Так, 16, понятно. Так, 16, 17-500. Ну, это, я думаю, будет более-менее. Если б знал, то бы сразу шукал бы на таком более-менее... крупно. 12, 17500. Хорошо. Ну и сейчас будет легендарочка. И будут коробки приходить сразу. Почнуть. Карпкои. Кстати, есть удочка. Це радує. Ну, мы все знаем, что легендарка это такая рыба. Що може бути, може не бути. Так що радуватися немає. Ну, 18 тисяч хоча б. Хоча б 18. Нехай поки буде. 17, 8, 18, 200. Ну, більше її поки немає. Учити я даже... що 4-й уровень приманки,
Есть удочка, да? Не. Ну да, вот так вот получилось. Четвертый уровень приманки. Пропускаем одна удочка. Перший уровень. Ну і дивимося, скільки прийде зараз награда. Бронзова я по 50 усилень приходять. Серебряна 5000. Приманка на пічні риби, походу, у нас. Угу. Ну, як завжди, удочки, які треба. Золотая награда 10 тисяч. Жетони і приманки на міфічні риби. Платінова по 150 усилінь. Приманка легендарочка. Вже небагато осталось навіть там до 5-го. Я прокачувати не буду. Знаю цю прокачку на 5-й уровень. Даже алмазна вже приходить награда. 20 тисяч. По 175 усилінь. Тройка удочка. Да, непогано так зразу сипнуло. А, да, поєдинки таки треба зіграти буде. Я поняв. Раунд 1. На епічно, на 11800 є. Не знаю, чи я його поймаю. Подивимося. Так, міф закрив. Хорошо. Так, легендарку на 19 тисяч. Треба просто подивитися, чи який був рекорд взагалі. Да, ну такого не було в мене рекорда, кстати. Так що більше всього, що легендарку я не впіймаю таку. Даже, наверное, питатися не стоїть. Просто ще одну на 17800 впіймати. І на тому все, то що дуже-дуже таки крупно. З перебором даже. Так, у нас у визові яка риба? Голіц. О, рекорд на 12 тисяч. Нічого так був. Голіц. Ладно, все будемо пробувати через рибацьку битву. Зараз хоча б заберу якусь ще награду. Подивимося зараз. О, якраз він, кстати. Можна б його... 12 тисяч це... Дуже багато. Нехай така буде. 11300 покажу. Так, щось усилені, не дуже дають усилені веса. Уже осталось дуже мало, 175. Гігантський сомбіва. Кстати, міф шукати уже не буду. Просто поймаю, щоб перейти в следующий раунд. Та й хватить. Задання я закрив, так що, я думаю, особо старатися теж вже, тут смисла немає. Так, 16700, ну друге місце поки, не знаю, скине, не скине, хто його знає. Ну, собиття інтересне, кстати, таке. Сразу поприходив так багато коробок. В ідеалі вообще це лучше вже і не проходить, так сказати, щоб бути в плюсі. Ну, удочка, п'ятерочка, це в останній награді. Це неплохо. 13 тисяч. 11. 17400. Прокатить, ні? Ну, зараз попробую впіймаю, нехай буде поки що. В ідеалі, звісно, впіймати на 19 тисяч, але це, я думаю, вже з перебором там. Сверх, опа, 18700, 50% сонарчик. Да, такий показатель, ну, в сонарі непоганий. Ну, звісно, не буде такого, ну. Ну, отлично, отлично. На 18 тисяч. Ну, хоча, може, 19 тисяч це не така і крупна. В принципі, вона прокачана на 4-й уровень. Може бути, ну не факт, що буде. Щоб узнати, у мене немає просто усилення, щоб
чтобы пошукать. На жаль. Так, удочка першей. И приходит уже жемчужная награда по 200 усилений, кстати. И должны быть удочка четверка. Да, удочка есть. Хорошо. Дивимся на удочки. Что тут у меня и с удочками, кстати, интересно. Удочки-то все есть. Обычка, ничего себе, пятерочки. Дивимся, перк 5-0. Жесть. Если бы сделать еще и 3-4 перк 5-0, вообще было бы идеально. Жесткая удочка, конечно. Дивимся, что у нас тут. Ну да, бонус я прокачать, на жаль, не могу. Ну, ничего. Лицензия 2,8, маленькая дуже. Так, дивимся дальше. 120 тысяч очков. Ну да, рыбацкая битва. Дивіться, треба 6 раз взять перше місце. Жорстка рыбацкая битва. Если в когось погано прокачана легендарна риба, буде, ребятки, дуже сложно. Це точно. Того, що... Так, 11 тисяч. Не знаю, маленька, да? То, що 6 раз взяти перше місце в рибальській битві з Легою. Тобто, епічна, міфічна легендарка. І взяти перше місце. Ну, жорстко. Це хорошо, в кого, да, там прокачана легендарка. Ну, так як у мене є удочка сімерка, там, четвертий уровень, то да, там ще... Можна потягатися, ну а в кого проблеми з легендаркою, то будуть, звісно, проблемки. Так, давай. 6 раз перше, жорстко. Так, суперник поймав на 17300. Жорсткий показатель, звісно. Да, молодець він. 17300. Ну, у мене прокачаний сом біва на 7 уровень. Тоже так непогано прокачаний. А, треба ще подивитися, що в нас за награди у визові там, що нам дають. Надіюсь, усилені веса будуть. Ну, перки на удочки слабенькі, кстати. Последні 12% це мало дуже. 4 перки, 4,2 це непогані, звісно, перки. Ну, бажано їх би підкрутити. Жалко, що в мене немає усилень, ну, жемчуга. Опа, ось і 12-ка прилетіла на 18300. Хороша. Хороша, ну не 19 тисяч. Ну, навіть я не знаю, чи її впіймаю таку. Дуже таки крупна така. Іде вже набагато вище 12 зв'язд. Ну, хоча 18 тисяч це ще на 11 зв'язд, то 19 це така крупна. Не знаю, чи в мене є шанс впіймати таку, чи немає. Так, Лега. Давайте попробуємо крутнути. Блін, жалко, ні. О, ну, хоча б щось. Більш-менш 5 осталось. 5 жемчужинок осталось, ну та нехай. Дивимося далі, що в нас. А, кстати, я думаю, мы сейчас и заберем. Заберем последнюю коробку, да и все. Треба еще два раза. Чи сколько там? Выиграть. Так, 10 тысяч в пролете. Опа, 12 тысяч показывает. Крупно такая, наверное, там. И то, если сонар сработает, кто ее знает. Не знаю. 12-ка стабільна. 11800. Ну, восьма приманка, то понятне діло, що
Тем более удочка есть. Так, черная нерочка. Шестый уровень, да? 17400 показывает. Жесть. Сонар 90%, так что примерно десь так и будет. Так, я и не подивився, кстати, что у нас за награды в вызове. Чи стоит там, чтобы бороться с ним, ну, за вызов, чи ні. Тому що бувають такі награди, що за визов просто і бороться нічого. Там буває по 50 усилень і 10 тисяч золота там, або то це, звісно, не стояща взагалі така награда. Так, 17400. Суперника, кстати, теж така крупна звірюка попалася. Жорстко. Так, 12 тисяч. Ну, як перкот работає, то ще підкрутив на 16%. 16 тисяч це мало, 12 теж. 18200, ну, блін. По-любому сонар не отработає на перше місце. Пишуть, що штука то непогана, да? 17800. Так, суперника на 18 тисяч. Да, не перекидаю я, кстати. А ну, в спину. Осталось 11 секунд. Давай, давай. Рекордик давай мені. 4-3 секунди осталось. Що там? І рекорд. Рекорд, не знаю який, звісно. 18800. Круто, круто. Звісно ж, перше місце я обратно забрав собі. Дивимося тепер по собі, що там. О, класно. 115 тисяч. Ну, ще два рази виграти треба рибацьку. Це капець просто. Жесть. Це вони, ну так, інтересно зробили там. Епічевська поймати. Да, ну, у клановых войнах тут рулять, конечно, рыбки на 13 звезд. Це печальна картина, если честно. То есть, если есть ребята, які можуть поймати рыбку на 13 звезд, то в клановых войнах ті і виграли. Ну, так собі. Таке собі удовольствие, если честно. Так, ну хорошо, сейчас еще раз я постараюсь выиграть. Ну и на этом мы закончим. Я думаю, за рейтинг я пока не знаю, буду бороться, не буду. Подивлюся там сейчас награды вызовы какие. То, что у меня закончились пошти усиления веса. А это не есть хорошо. Опа. Прилетело только что еще на 12. Епічна рибка. Таймінчик теж прокачаний на 6 уровень. Ще не помню, 16300 це норм. Ну, думаю, 16700 прокатить. Надіюся. Тож зараз саме головне це взяти перше місце. Рибацький. Мені цікаво тільки одне, чого немає цель, ну, цілі в кланових війнах проходить рибацьку битву. Якщо событие зроблено на рибацьку, то есть без рибацької битви ти останню коробку не забереш. Оце мене інтересує, чого вони в кланові війни теж не додали цю рибацьку битву. Тобто проходиш ти тут і заразом робиш і кланові війни. Ну, хоча хто знає. Може це плюс, може це мінус, хто їх знає. Наверно, більше це плюс, чим мінус. Так, 13 це маленька буде. 13. 17800, ну теж, я думаю. Більше всього це 18700. Ну, цю я попробую впіймати. Сонар 60%. Звісно ж, він не покаже її. Идеально так прямо.
Ну, 12 там, круто. Тоже на 12 звезд. 18-230. Непогано. Нормально так. Конечно, здесь она прокачана на 4 уровень. Для 4 уровня это, конечно, показатели такі собі. Не дуже. Все, вот так вот. 20 минут, последняя коробка в кармане. 25 250 сонаров, 50 жетонов и пакет фортуны и удочка пятерка. Ну, отлично. Такий плюс по золоту непоганий. І удочка п'ятерка, звісно, вона мені дуже-дуже треба. Так, ЄЛА по 27 приманок. Хорошо. Можна буде прокачувати. І удочка на рідких риб. Кстати, останній пірк 4-4. Непоганий пірк. Нормально. Ну і дивимося вже на визов. Що в нас тут? Ой, блин, усиление, конечно, смешнее, вообще смешнее. В рекорд на 12. 12 тысяч. Не знаю, не знаю. Так, давайте, наверное, подымемся, может я смогу прокачать. Эпик. Редкая сливать можно. Кстати, яка у меня? Ну, хорошая. И эпик сливать можно. Хорошо, значит. Прокачиваем. І прокачуємо на епічні рибки. Тоже сімерочка. 12% останній пірк, ну. Ай, блін, не улучшилось. Ну, хоча б сімерка, і то хорошо. Так, що далі? Можна прокачати сонарчик, щоб показував лучше. Ну, тепер покидати пару разів, закину. Так, 11900. У нас работає. Ну, 12, по крайней мере. 11780. Так, ну, перше місце. Ну, я думаю, вони скинуть мене з першого місця. Отрив не такий прямо ж хороший отрив. Форель біва, кстати, восьмерка, 12-100 поймана. А ну у нас рекорди є, що прям там, ну, хоча, так, рекорди. Да, є рекорди, так що можна буде по рекордах поработати. Ну, вони не важні, якщо ти не впіймаєш на... Хоча дають всього-навсього 1200 очков. Це за легу 19500 1200 очков давати. Ну, не знаю, таке собі удовольствие, якщо чесно. Особо там не буде ролі відігрувати. Ладно, сейчас давайте еще раз попробую последнюю сыграть рыбацкую битву. Ну, а остальные цели я уже доиграю позднее там. Вечером, наверное, попрохожу поединки. И так, я считаю, ну, непогано так. Событие, ну, зайшло за 20 минут, последняя коробка, це непогано. Непогано вийшло. Так, 12078. Поштим мій рекорд без усилення веса. Якщо, думаю, включив би усилення веса, був би там по-любому б рекордна якась би рибка. Так, 13 тисяч. 16900 теж. Саме головне, це зараз поймати легендарку. Последній раз.
шла такая победа в рыбацкой битве. Фармить тут, конечно, бесполезно, потому что три раунда для фарма це аж ніяк не підходить. Це якщо б один раунд був, то да, можна було б попробувати пофармити, ну хоча, якщо з легендаркою, це особо там не нафармиш, це точно. Так, крапкує. Так, что ли, закинуть? 18200. Ну, попробую поймать. 18200 попробую. А вдруг? Вообще и плюс ему усиление веса. А вдруг? Ну, 17800. Ну, я думаю, перекидают такую. Це не дуже така крупна. Давайте, наверное, сейчас пару раз закину вот так. Нет. Покажи мне на 20 тысяч. Ну, попробую так, 18500. 12, 18400. Суммар отработал на все 100. Так, 2015 веса, да, дали мне. Нормально. Ну, дивимося саме событие. 136 тисяч. Да, забирається последнє. Не дуже важко, ну, надо проходить. Надо проходить, конечно же, рибацьку битву. Там ще треба позакривати он поєдинків, кучу просто. Ще усиление треба потратить буде. Ну, то все там мелочи. 17 500 рекордик у мене. Який у мене вообще показатель на міфа є? Так, 17 900 є аж. 18 200. Ого. Нерка на 18 200 аж. Такий показатель дуже прям непоганий. А ну у нас в рейтингу, що тут дають? Стоїть за нього вообще тягатися чи ні? Ну, наприклад, давайте. Фу. Фу-фу-фу. Да, кстати, за рейтинг тут не поборешся. Ну, усиление веса це хорошо, конечно, 150 за топ-300. Да, ну, особо, я вам скажу, старатися в рейтингу не стоїть. Не стоїть воно того взагалі. Навики, що в мене по навиках тут. Таймінь прокачаний був. Та понятно. В общем, такі от показателі. Поки визов перше місце, ну кажу, там вони мене уберуть з першого місця. Це точно. Усиление, конечно, издеваются. По 50 усилений дают. Жесть. Все, всем спасибо за просмотр. Всем также удачи в событии. И, конечно, забрать последнюю коробку. Но я думаю, проблем в этом не будет. Все, всем пока.